ефір разом із віце-прем'єр-міністркою України, міністркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук. Пані Ірино, добрий вечір вам. Добрий вечір. Ви днями закликали українців із тимчасово окупованих районів Херсонщини та Запоріжжя виїздити будь-куди, аби лише бути у безпеці. Чи багато людей дослухалися до вашого заклику? Так, і я дуже вдячна людям, які дослухалися. Така кількість зросла, мені повідомляє місцева влада. І в великій кількості люди просять, подають заявки і хочуть виїхати. Звичайно, ми зробимо все, щоб люди якомога швидше полишили місця, де будуть проходити активні бойові дії. Але ж людям, які виїздять у тому числі і на непідконтрольні Україні території, і в окупований Крим, або потім в Росію, вони ж вимушені проходити фільтрацію, правильно? Так, якщо на непідконтрольні або через Крим, так, то дійсно треба проходити фільтрацію. Рівно як і до Васильівки, там багато блокпостів, і їх теж треба проїхати, і то ще ці дантові кола пекла, так? Але тим не менше люди згоджуються, люди розуміють, що це єдиний шанс вижити в тому числі, і я щиро сподіваюся, що в них все буде добре. Ну, будемо сподіватися, що у тих, хто залишиться, теж буде шанс вижити, просто щоб люди взяли води, їжі, так і подумали, де вони будуть ховатися у разі обстрілів. Це теж дуже важливо, укриття, так, бомбосховища, укриття, де люди будуть перебувати. І також слід не забувати про осінньо-зимовий період. Наближається осінь і холодна пора року. І ми повинні розуміти, до прикладу, Запоріжщина. Сьогодні була нарада з керівником ОВА Запорізької, де він доповів, що майже 70% Запорізької області, особливо окуповані території, не мають газу, бо газопровід був перебитий окупантами і неможливо його відновити. Про це теж треба думати наперед. А на яку підтримку з боку України можуть розраховувати люди, які змушені виїздити у Росію, тому що іншого варіанту у них немає, просто щоб врятуватися? Ну, найперше, ми спростили усі можливі перетини. Це не буде ані адміністративним правопорушенням, ані кримінально караним злочином. Ми зробили все, щоб люди навіть без паспортних документів могли перетнути кордон з Україною. Тимчасова посвідка, яка буде видаватись не тільки в консульських службах, до прикладу, Естонії чи Латвії, а також буде видаватися міграційною державною службою. Уже постанова на виході, я сподіваюся, ми її буквально в п'ятницю проголосуємо. А також те, що роблять волонтери, повідомляють нам про місце перебування таких людей, і ми допомагаємо їм або з квитками, або з транспортним засобом. Одним словом, ведемо людей, щоб допомогти їм вибратися з Росії або з непідконтрольних територій. Якщо б нас зараз слухали люди, які планують таким чином виїхати спочатку в Росію, потім у Європу або у Грузію і після цього в Україну, то що б ви їм порадили, куди їм звертатися після того, як вони перетнуть кордон? Консульство будь-якої дружньої нам країни, ми маємо на увазі або Польщу, або Румунію, або Італію, чи Францію, чи Швейцарію, їм там допоможуть з контактами, а також, можливо, на гарячу лінію Міжнародного комітету Червоного Хреста. Є міжнародна організація з міграції, є структури ООН, є волонтерські організації саме цих структур, які допомагають людям отримати необхідну консультацію, а також підтримку. А вже з ними ми теж працюємо. А також є номер гарячої лінії нашого міністерства 1548, а також чат-боти. Тобто канали комунікації є. Головне не губитися, а наполегливо шукати шляхи додому. Я знаю, що у Росії діють волонтерські групи, які допомагають нашим біженцям, особливо коли людей депортують насильно на крайню північ Росії. Чи Україна підтримує якийсь зв'язок із цими групами? Підтримує. І ми їм вдячні. Ми це робимо теж через наші волонтерські групи. Я зараз силу причин не буду називати так, тому що вони будуть в небезпеці, вони на території Росії, але ми підтримуємо. Їх небагато. Вони не мають фінансування як такого, так? Вони намагаються якимись своїми силами, але вони дійсно є і дійсно допомагають. Ну і у нас мільйони людей, які внутрішньо переміщені всередині України. І зараз місцеві влади різних регіонів, особливо тих, де йдуть бойові дії, повідомляють про те, що все одно люди повертаються. І в Харків повертаються, і на Донеччину повертаються. І це наштовхує на думку про те, що просто людям нема де жити у більш безпечних регіонах або жити дуже дорого.
у зв'язку з цим, можливо, треба переглядати спосіб евакуації і спосіб забезпечення житлом внутрішньопереміщених осіб? Звичайно, що треба переглядати, спрощувати, допомагати, і держава тут має відігравати якнайбільшу роль. Але бувають випадки, коли люди, на жаль, вірять російській пропаганді. До прикладу, у мене особисто були випадки, коли мене просили відкрити коридор і допомогти людям з дітьми повернутися до Маріуполя. А також я знаю, що з Російської Федерації люди повертаються до Маріуполя, бо повірили пропаганді, брехливій пропаганді про те, що в Маріуполі є життя, і там можна нормально жити, відбудовувати і розвиватися. Це ж величезна неправда. І я вкотре закликаю людей не вірити брехливій російській пропаганді, не повертатися до Маріуполя і не намагатися повернутися до тимчасово окупованих територій. Навпаки, виїхати на підконтрольну Україні територію і тут зв'язатися з нами, зв'язатися з місцевою владою, з волонтерськими, знову ж таки, з міжнародними організаціями, тут уже залишитись, принаймні, цю зиму перезимувати тут. Ви у себе на Фейсбуці писали про те, що є випадки, коли внутрішньопереміщених осіб виселяють із гуртожитків, виселяють із шкіл, які стали тимчасовим прихистком. У зв'язку з цим, чи не планує держава іншу форму забезпечення житлом обрати? Наприклад, орендувати квартири для людей, які переїхали? Чи це неможливо? Можливо і така форма, але після моєї прямої мови, дійсно, до нас почали надходити телефонні дзвінки звідусюди. І Закарпатська область, і Тернопільська, Рівненська, де дійсно були такі оголошення на дверях гуртожитків, шкіл і інших закладів про те, що у людей є лише 2 тижні, а подекуди і навіть таких немає, що вони повинні покинути приміщення, до прикладу, школи чи гуртожитку у зв'язку з тим, що йде підготовка до навчального періоду. Ми зібрали нараду, все з'ясували. Десь керівництво ОВА неправильно зрозуміло Міністерство освіти та науки. Ми зараз розіслали усі необхідні роз'яснення. Нікого не мають права виселити. Ніхто не може бути примусово виселений. Всі вже це знають. Якщо є ще такі випадки, будь ласка, повідомляйте. Ми будемо реагувати на кожен випадок. Але питання забезпечення житлом, звичайно, залишається. Рівно як і питання обігріву цього житла. Я сьогодні провела відповідну нараду з нашими міжнародними партнерами, з керівництвами ОВА наших регіонів, де найбільше, до прикладу, Дніпропетровська область, це майже 300 тисяч переселенців, Полтава – майже 200, Закарпаття, Львівська область. Їм треба допомагати. Попри те, що там їхня відповідальність, ми розуміємо, що держава, якщо не створить умов, наприклад, є постанова 590, яка каже про те, що ще довоєнний час, що потрібно пройти там ледь не 20 кроків, щоб отримати, до прикладу, дозвіл на реконструкцію або на зміну цільового призначення, переведення так житла в житлові приміщення з нежитлового. Ці речі треба всі спрощувати. Ми домовились з керівництвами регіонів, вони нам дають, що потрібно спростити, які постанови потрібно прийняти, але там забезпечують необхідні умови для наших переселенців. Нікого не можуть переселити, виселити без згоди самих переселенців. Пані Ірино, але погодьтеся, жити довго в школі, особливо у зимовий період, або жити у вагоні поїзда – це доволі складно. Про комфорт, можливо, зараз не може йти мови, тому що такі складні умови. Але чи є якісь інші варіанти забезпечення житлом, щоб це не були місця загального користування або непридатні просто для цього приміщення? Так, це, наприклад, гуртожитки, так, ліцеїв, спортивних інтернатів, інших закладів. Їх потрібно відремонтувати. Для цього теж треба спростити, наприклад, надання таких послуг з ремонту. Бо от мені шкодуються місцеві органи влади, що прозоро цей процес займає місяці. І вони точно до жовтня не встигнуть. Це теж треба спростити. Ми будемо намагатися допомогти місцевій владі. Отже, якщо є гуртожиток і якусь частину потрібно відремонтувати, то це треба зробити вже. І людей переселити в прийнятні умови. Звичайно, що в спортзалах ніхто не буде жити і зиму зустрічати не буде також. Якщо є приватні садиби, які можуть більше прийняти сімей, то їм треба допомогти не тільки сплатити комунальні послуги, так, а й іншу виплату, до прикладу, оренду житла або ще щось, мала б забезпечити держава. Бо, зрештою, знаєте, хвиля
така мотиваційна перша пройшла, а зараз треба братися і допомагати більше державі. Кажу як представник влади, бо не знімаю з себе жодної відповідальності. До речі, щодо виплат, знову ж таки, у вас на Фейсбуці в коментарях дуже багато людей, переселенців, пишуть про те, що не отримали ще жодної виплати як внутрішньопереміщені особи або величезні затримки із цими виплатами. У чому тут проблема і коли вона буде вирішена? Вона вирішується вже. У кожному індивідуальному випадку проблема буває індивідуальною або масовою. Тобто, до прикладу, Дія не передала інформацію до органів соцзахисту, які нараховують. Харківська область до нас звернулися, кажуть, дивіться, 2000 внутрішньопереселенців, і ми не можемо їх всіх внести, бо в нас немає елементарних комп'ютерів. Ми були під окупацією, окупанти знищили наші всі комп'ютери, а зараз нам не вистачає елементарно програм, які це допоможуть зробити, і комп'ютерів. І так, у кожному випадку ми робимо все, хто до нас звернеться, щоб ці питання вирішити. І якщо ми бачимо, що це проблема масова, ми її вирішимо через постанову. Якщо індивідуально, звертаємося на місці, у нас є цілі групи, уже волонтерські навіть, бо ми самі не змогли би таку велику кількість звернень, ви правильно кажете, і не лише в Фейсбуку. У нас на гарячу лінію тільки за буквально 10 днів липня більше 35 тисяч звернень, і всі говорять, що є проблеми з виплатами. Котре звертаюся, пишіть, дзвоніть, ми будемо допомагати. Ви не одні, ми будемо разом, так би мовити, боротися і за вас, і за нас, і за нашу Україну. Дякую вам дуже, пані Ірино, що ви до нас долучилися. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, стала учасницею нашого марафону. А далі у нас випуск новин.